Так, любимые, добрый день, мои красоточки. Ну, время аж 3 часа. Валюшка уже мне звонила, я трошки опоздала. Я приехала на среднюю. Ну, Валюшка, мы аж тут уже принимаем, Кристалл, в торговый центр. Сейчас иду до неї, девочки. Сегодня хочу робити, ну, я вам казала, лобик, глазки. Ну, може, тут подбородочок. Слухайте мене, я завтрашнього дня сідаю на дієту. Девочки, ні в одні джинси не влізла. Я сьогодні в шкафу перебрала всі джинси і ні в одні не влізла. Даже лежа не застегнула. Ви от мені джеки дали жизнь. Більше ніяких джеків, ніяких пирожен, ніяких конфет. Я себе беруся. Ви що, серйозно? Я чуть не плакала, сіла. Хорошо, що оці кожані штани, вони тягнуться безрозмірні. Ой, дівулечки, йду спочатку, зараз обколю личко, а завтрашнього дня буду сидіти на дієті. Так що, красотки, ви зараз освіту личкою. Зараз подивимося, Валюшка, бачу, якісь крема показувала. Зараз ми їх обов'язково подивимося. Це шутки, йду по ступенькам. І з задишкою. На вторій теж піднялася задишка. Ні-ні, все, дівчатки. Все, завтра їду до Танюшки робити укольчик. Це вже 100%, я вже вирішила. Це навіть не обговорюється. Так, іду до своєї Валюшки. Ви знаєте, да, що вона в мене вже... Хух, в другому місці. Валюшка! Тихо. Я хоч сюди прийшла, тихо. А, тихо. Я прийшла, дивіться, ось богиня моя. А зараз покажу губи, губи. Зараз тебе я буду цілувати, Валюшка. Дивіться, вон до губки, бачите? Я теж хочу такі губки. Пахнеш на весь этот. Я пахну. Супер, вообще. Ну, я пахучка. А ти знаєш, що, Валюшка, я вам до своїм любим кажу. Що? Кицюнь, це тобі? Боже, спасибо. Ну, пожалуйста. Валюшка, я зато їду робити укольчик і сідаю на дієту. Ні в одні джинси не влізла. Що я не показую вам свої Валюшки? Всім привіт. Я думаю, що в мене щоки розпухли, ліполітику колола. Що ти робила? Ліполітик. Зачем ти його робила? Ти ж красива. У мене теж щоки виросли. Щоцьки? У мене як виросли. Так, дівчатки, давай. Я хочу дві губи, дивіться. Отакі губи хочу, дай ще одні мені. Так, у мене багато губ, у мене все є. Я отакі. Ой, я люблю ці губеньки. Як у Свєти. Одна дівчатка сьогодні мені написала, я хочу губи якувати. Сказала, Валюшки. Так, мені приходили дівчатки, просили губи, як у тебе. Дівчатки. Вони, розумієш, пишуть гадості, але самі хочуть бути такими, як ти. Да? Так? Да, серйозно? Це нормальна історія. Дівчатки мої, ну дивіться, ваша світулечка, ваша богиня, подивіться на мою красоту. Боже, я вам говорю, Валька, я сьогодні... Красивая. Я красива? Да. Валька, не в одні джинси не влізла. У мене теж саме. Що теж саме? Нормально. Ну, ти халюсенька. Ну, так, Валюшка, я то все розумію. А ну розкажи мені, що це таке? Так, розкажу. Так, ну всі мої дівчатки знають, і твої дівчатки знають, я мало того, що я займаюся ін'єкціями, я ще й підбираю домашній уход. Ага. От, у мене все є в наличі. Це косметика із професіональна, Smart Derma. Є сиворотки, умивалки, оце, дівчатки, от, це крем вдома. Це мій любимий крем. Дівулечки, оцим кремом я вдома кожного. Він жирний. Валя, я перший раз коли... У тебе ще ось цей цвіт. У тебе був ретиноловий на ніч жирний, ось цей ти любиш. А, він на ніч жирний? Так, ти його так мазала. А я сколько раз говорю, да, а я думаю, що його треба совсем чуть-чуть, девочки. Ви помните, личко блискуче. Я помазую ним, потом ще там чим хоч. Так, ну, а що це в коробочці? Це тобі подарок. А ну розкажи, що це за подарок? Це подарочні набори були. Света була на 8 марта зайнята, поэтому я і не успела передати. Тут у нас все подобрано: умивалка, тоник і два крема. Один дневной, один на ночь. А супер увлажняющий. Это увлажняющая линейка, вот то, что ты любишь, чтобы лицо блестило. Вот это увлажнялось, вот это вот все тут вот девочки, для тебя. Чтобы лицо блестило. Ось все. А в тебе є в продажі, якщо да, що? Да, дівчатки, я вам вдома теж його покажу. Ви ж не думаєте, що я просто показую. Да, дівчатки мої, хочу вам одне сказати. Я, якщо вам щось показую, це я на собі його пробую. Я просто так ніколи не показую. Так же, як і я. Ми ж нічого просто так нікому не. Зараз Світулечка буде. Що Світулечка буде робити? Сьогодні ми хочемо зробити немножко уходові процедури. Да. Это ми зробимо тобі пілінг, маску я підготовила, щоб тебе лице блестило. Підготовила, зробимо все-таки лобик, ми, да, немножко. Лобики, глазки, да, глазки, да. Глазки сделаем, да. Посмотрим губки, что там можешь поддавать. Поняла. А только именно точки правильные, в которые нужно его вводить. Он дает лифтинг, вы чуете, блеск лицу, разглаживает морщины. Это Испания, производитель всех, кто делал. Мои девочки очень все довольны. Оце, реабилитации да? Нет, синяков нет, отека нет. Это на лице? На лице, да. Так, дівчатки, ну я вже пані лягла і просто, знаєте, шапку вділи, футболку сняли і говорю, готовся. Кажу, до чого? Вона каже, до реабілітації. Буде колоти. Оце це колоти треба чи мазати? Так, да, ні, це ми колемо. Це РРС Long Lasting. Це препарат для біоревіталізації ліфтинга, два в одному. Дивіться, я вам його РРС Bow Rating, я ж не вимовлю його. Ну ви мене поняли, я буду красива. Я буду красива. Я буду красива.
Ой, мамочка моя, так что, любочки мои, Светулечка ваша лягла и лежит. Дома до обіду спала, утром встала, я ж ляж вчера поїла, Валюшка. Главное, що губи не обкидало. Хочу бантик ось туди, дивіться. Валюшка, сейчас робить тобі бантик мій, поняли? Ось ото. Ой, Света, не сміши мене. А чого не сміши? Правду кажу, ось, бачите, дуго. Так, дівулечки, ну зробила я всі свої процедурки. Поколола я собі і лобик, і глазки, і подбородочок. І грудну клітку, це в мене проблематично, вона очі. Я думаю, що це не тільки в мене. Ну і після цього Валюшка зробила мені пілінг і наділа оцю сітку на мене. Що це буде з цього, Валюшка? Дівчатки, це маска з екзосомами, яка наноситься після процедур всіх, для того, щоб у вас був максимально короткий період реабілітації. Як бачите, у Світи ні єдиного синячка, зараз маска побуде трохи, і взагалі вона вийде, як ні будто нічого не колола. Боже мій, боже мій. Я хочу, дівулечки, вам сказати те, що, ви знаєте, люба жінка в будь-якому віці хоче виглядати дуже красиво. І ви розумієте, ви ж розумієте, да, після процедури ми виходимо трошки набрякші, трошки такі пухленькі, але в будь-якому випадку ми жінки, ми красиві, обаятельні, привлекательні. Ну, жінка, ви ж розумієте, це все. Так що, любочки мої, треба бути нам красивими дуже-дуже-дуже. І цю красоту мені робить Валюшка. Подивіться, яка я красива зараз. Хорошо. А чого ти з мене смієшся, що я блістяшка? Ну, тому що ти любиш блістяти. Ти ж звізда у нас. Дівулечки мої. Звізда блістяти. Подивіться на моє красиве личко. Ну, воно дійсно, Валь, ти зробила мені чудеса. Дівочки, сьогодні я робила лобик, глазки, подбородочок. Тут я робила декольте, да, декольте, звісно, ти сьогодні мене хорошо проробила. І я, должен бути бантик. Но я його все одно доб'юсь, того бантика. Дівочки, я вам хочу сказати, говорю, буду говорити. То, що там пишуть, там губи, то все. Кожна жінка робить собі те, що вона хоче. Вона хоче великі губи, вона їх робить. Вона хоче велику попу, вона її робить. Вона хоче великі груди, вона її робить. Кожна жінка робить все для себе. А кому не подобається, ласточки, я вже вам казала, просто не дивіться. У телефоні є три кнопочки заблокувати. Заблокувати і не дивіться. А то, що я говорю вам, то, що я завжди все собі роблю, от, якщо я вам говорю, що я ходжу до цієї богині і роблю собі оцю красоту і пользуюсь оцею косметикою, значить це я і роблю. Ви ж пам'ятаєте, цей крем я вам показувала вдома. Дівочки, він дійсно супер крем, він личко робить блискучим. А сьогодні я буду пробувати оцей крем. Я вам його вдома відкрию і покажу. Так, дівулечки мої, ну, процедурки я зробила. Личко, звісно, трошки набрякше. Ну, пару часиків воно все пройде. Головне, зараз на спинку не лягати на то. Дівочки, от я вам говорила, говорю і буду говорити, що кожна жінка, вона має свою красоту. І цим треба гордитися. В кого даже криві носик, на красиві губки, все одно воно ваше, воно друге не буде. І завжди головне вірити в те, що ми самі. Бачки, вийшла я від Валюшки, а бахіли не сняла. Боже, йду, думаю, а чого люди йдуть, сміються з мене? А ти, Свята, йдеш у бахілах. Валюшка, а ти розумієш, це сміх і гріх, дівочки мої. О, я вам говорю, так беру ці бахіли. Так, де в нас тут мусорка? Мусорки немає, беру їх з собою. Так, любі мої друзі, я вже вийшла від Валюшки, всі процедурки зробила. І хочу вам сказати то, що, знаєте, не часто я ходю, але я забуваю, те, що часу нема. Але я вам хочу сказати, що за своїм красивим личком треба завжди дивитися. Дівчатки, я вже вам говорила і говорю. Саме головне – бути без комплексів. От ви захотіли красиві губки – ідіть їх зробіть. Ви захотіли собі зробити скули – ідіть їх зробіть. Ви захотіли накачати собі ту попу, груди – та робіть. Тому що, ну ви розумієте, кожен хоче робити те, що він хоче. От я, якщо чесно, я вам говорю, от я хочу, допустим, красиві губки – я їх роблю. Я хочу длинний волос – я його роблю. Дівулі мої, вам говорю, не треба мати комплекс, тому що ми просто всі богині, кожна жінка має свою красоту. Я вам це говорила 1 025 000 раз і ще 1 025 000 раз це вам розкажу, тому що, ну я не знаю, от я, допустим, я така ділова теж, відколи я почала, допустим, підкалувати личку, раніше я теж його не робила, а зараз, розумію, Світулечка, ви богині, Свята. Так, любі мої друзі, я приїхала на Середню Фонтанську, в магазин «Бомонт». Ви питаєте, де я беру такі от і блиски, які прям губки пишні, красиві. Ну, я люблю приходити в цей магазин і купувати тут блиски.
Його хватає на дуже-дуже довго, тому що він дійсно, ви знаєте, ну дивіться, у мене зараз зубки не накрашені, я його зараз піду куплю і вам обов'язково покажу, тому що багато, кстати, тут є скидки, зараз дуже на велику парфумерію, дуже багато є скидки, 70%, от, допустим, там 60%, смотря на що, вибір, звісно, дуже великий, ви собі прийшли, вибрали, що захотіли, пішли, я, допустим, зараз візьму собі блеск, я обов'язково зараз ним накрасю губи і вам покажу, боже, дивіться, я вийшла від Валюшки, лице глянцеве. Ну, дівчатки, воно супер класне. Моя Валюшка, взагалі, знаєте, рукодільниця. Вона, ну, от вона от косметолог, от я продавець від Бога, вона косметолог від Бога. Тому що, дівчатки, вона дійсно робить красиве личко і по дуже адекватним цінам. Так, дівулечки мої, ну, я прийшла за звичайним блеском, але я ще беру молочний. Я ним тільки що чуть-чуть накрасила губки, пожалуйста, дивіться. Губки просто сіяють. Ну, і сіяє на голові у мене антенка така. Так що, дівулечки, я вместо одного беру два. Якщо ви питали мене, де брати, я вже вам все сказала, щоб ви мені питали. Ви прийшли, дівчинка вам дала тестер, ви на пальчик намастили, на губки собі положили. Думаєте, підходить він вам чи ні? Я думаю, що він вам підходить, тому що, дівчинки, ми красотулечки, і нам підходить абсолютно все. Зараз я ним ще чітко вже відкрила свій, чітко накрасю губи і покажу вам, як він на губах. Так, дівулечки, ну що, от я його намастила. Уже своїм я його відкрила. Я взяла глянцевий і взяла такий. Мені теж дуже подобається він. Дівчатки, плюс вам дають ще й подарочки. От взяла два блеска і два кремчика, такі маленькі, хай вони одноразові, але дуже приємно дали в подарочок. Так що, красотулечки, мої, від Валюшки вийшла, боже, подивіться на мене красиве лице, на мої красиві губки. І ще раз хочу сказати, дівчатки, говорила і говорю, буду говорити, ніколи не комплексуйте, красотки мої, повні ви чи худі, які б ви не були. Ні, ну я сильно поправилась, не в одні джинси не лізти, це вже трошки серйозно. Але що ви думаєте, я вже хочу їсти, я зараз прийду додому, поїм і трошки губки мої, я ж Валюшки бабочку робила, і трошки мої губки починають сочитися, не треба було їх ще намастити. Ну я ж хочу вам блеск показати, ви мене питали, де я беру, я вам показала, я вам все показую. До Валюшки ході показую, до Альони Валактіду ході показую, вещі у Віолеті кросовку, я вам все показую. Так що, любочки мої, отакий блеск творить чудеса. Так, мої красотулечки, ріднулечки, я вже приїхала додому, слухайте, хотіла їхати. І заїхати на мойку, тому що моя світуля грязна, вообще капець. Але дивлюся, буде дощ. Так, красотки мої, а ну, напишіть, буде дощ чи не буде, їхати мити машину чи ні. Зараз піду переберу ці вещі, боже, ви щоб бачили, я утром одні джинси, другі, треті і не влазю. Зараз піду їх послажу до лучших времен. Так, дівулечки мої, а ну дивіться, вроді погода така зараз хорошенька, не знаю, мити машину чи не мити, ну вона дійсно дуже грязна. Так, дивіться, дівчатки, ну що, зараз я приїхав додому, подивіться, як у мене блистить лобик, да? І я, моя ця, я так хочу бантик, я так хочу цього бантика, що ви не представляєте. А ви, якщо хочете, теж зробіть, ви понімаєте, да, мене, що я вам кажу? Дівчатки, робіть то, що ви хочете, хорошо? То, що вам подобається. Ви мене почули? Ви мене почули. І ні в коєму разі не комплексуйте. Ніколи. Ви поняли? Так, дівулечки, я вже вдома, я вже приїхала додому. І хочу ж вам показати цей крем, що у Валюшки. Він, звісно, у мене вже він такий, знаєте, йому вже 100 років в обід, але його ще у мене трошки є. Дівчатки, оцей крем робить наше лице не то, що сяючим, а блистяючим. І те, що Валюшка мені сьогодні подарила, ми подивимося завтра. Завтра утром я встану, от дивіться, як я блистюся. Ну, це після пілінга, після тої маски Валюшкиної я блистю. Плюс вона мене намастила крему. Дівчатки. Я вам чесно кажу, по-перше, він по ціні хороший, по-друге, він личко повністю, ви знаєте, ну його чуть-чуть треба. Я ж теж спочатку навалила повну руку масю, а воно жирне. Та я і тіло не намастила, і руки не намастила, все, що ви хочете. Так що, дівулечки, оцей крем, це вже провірений на мені. А той, що Валюшка мені подарила, вона сказала, він дуже-дуже хороший. Ну, вона сказала, Валюшка, одне. А то, що я попробую, це буде друге. Я його завтра утром намастю, і ми подивимося на це дуже-дуже красиве личко. Так, дівчатки, за крем розказала. Ну і ви дивитесь на мій блискучий волос, ось це шампунь, що я купила в Галактиді нову. Я не помила один раз голову, помила другий раз голову, дівчатки. От я просто феном витягнула, і ефект вийшов не пишний, не пушистий, м'який, блискучий. Так що, дівулечки, я вам обов'язково розказую тим, чим я мию голову, чим я мастю личко, то, що я носю, то, що я поправилася. Тому що, ви розумієте, я привикла вам говорити все. Ще раз хочу сказати, дівулі мої, ви красотулі. Захотіли, ви хочете? Ану, скажіть, ану, а от такого мені скажіть, дивіться. Блистить у мене волос, блистить. Красиві у мене губки, ну красиві. Ну мені нравляться, ну вони ж то мені нравляться, понімаєте?
Нравится, не нравится, спи, моя красавица, вже їх зробила, даже если не нравится. Сейчас вони, конечно, трошки набрякші, а потом, коли зійдуть, даже если не нравится, який виход буде? Здути? Але ні, я тільки можу надути. Так що, любі мої друзі, шампуньку показала, про крем розказала, волосики показала. Хорошого вам вечора. Так, девочки, за крем розказала. Ну і ви дивитесь на мій блискучий волос, вот это шампунь, що я купила в Галактиді нову. Я не помила один раз голову, помила другий раз голову, девочки. Вот я просто феном витягнула, і ефект получився не пишний, не пушистий, м'який, блискучий. Так що, дівулечки, я вам обов'язково розказую тим, чим я мию голову, чим я мастю личко, то, що я носю, то, що я поправилася. Тому що, ви розумієте, я привикла вам говорити все. Ще раз хочу сказати, дівулі мої, ви красотулі. Захотіли, ви хочете? Ану скажіть, ану, а от такого мені скажіть, дивіться, блистить у мене волос, блистить, красиві у мене губки, ну красиві, ну мені нравляться, ну вони ж то мені нравляться, понімаєте? Нравиться, не нравиться, спив моя красавиця, вже їх зробила, навіть якщо не нравиться, зараз вони, звісно, трошки набрякші, а потім, коли зійдуть, навіть якщо не нравиться, який виход буде? Здути? Але ні, я тільки можу надути. Так що, любі мої друзі, шампуньку показала, про крем розказала, волосики показала. Хорошого вам вечора.